Люди з благородним серцем у Кропивницькому з професійним святом привітали працівників соціальної сфери. Урочиста дата припадає на першу неділю листопада. Відзначати її в Україні почали більше 20 років тому. З особистостями, які готові безкорисливо допомагати, знайомився Володимир Іванченко. Пані Юлія – соцпрацівниця зі стажем. Продовж 5 років обіймає посаду психологині в Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Заняття зі своїми підопічними будує за авторськими методиками провідних психологів України та зарубіжжя. Як результат, діти швидше адаптуються до життя в соціумі. Дітки з різними нозологіями у нас отримують послуги. Тому для кожної дитини індивідуальний підхід, для кожної дитини окрема індивідуальна програма, за якою ми працюємо і розвиваємо всі психічні сфери кожної дитини. Юлія не втомлюється самовдосконалюватися. Регулярно проходить онлайн-тренінги, читає фахову літературу та переймає цікавий досвід у колег. Це моє покликання, і в мене в самої дитина отримує послуги в цьому центрі, тому ось таким тандемом працюємо, краще знаю про особливості цих дітей, ну і до цього лежить душа. Добро завжди повертається. Таку філософію сповідують у дитячому реабілітаційному центрі, каже його керівниця пані Лілія. Заклад існує вже 9 років, працює там більше 30 соцпрацівників. За цей час допомогли влитися в суспільство не одному десятку дітей з інвалідністю. Центр фінансується з міського бюджету, і завдяки цьому реалізується низка проєктів, які спрямовані на розвиток дітей з інвалідністю. В останні роки значно покращилось матеріально-технічне забезпечення реабілітаційного процесу, розширений штат і збільшилась кількість соціальних послуг, які ми можемо надати дітям з інвалідністю. І в нас таке згуртувався такий колектив, де всі люди і всі працівники налаштовані на допомогу людям. Професіоналізм соцпрацівників відзначають і в міській раді. Терпіння та людяність – дві ключові риси, які вирізняють цих людей серед інших, акцентують посадовці. Це свято людей, які все своє життя присвятили служінню інтересам людей, служінню інтересам держави, забезпечити соціальні паритети, соціальні стандарти. І люди – це надзвичайно глибоко розуміють, цінують, поважають. З нагоди професійного свята всім соцпрацівникам міста вручили почесні грамоти та подарували квіти. А від артистів обласної філармонії в інновації свята отримали музичні вітання. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».